який ми всі мали змогу бачити ще у січні цього року, передбачено підвищення пенсій два етапи. Перше – це з 1 травня 2016 року. Органи пенсійного фонду вже на сьогоднішній день завершують проведення таких перерахунків. Перерахунки, які проводяться автоматизованим способом, і вже в травні у дату виплати кожен пенсіонер отримає свою пенсію в новому перерахованому розмірі. Прожитковий мінімум зростає до 1130 гривень. Якщо станом останнє підвищення було у нас в минулому році, з 1 вересня підвищувалися мінімальні стандарти в державі, це було 1074 гривні, то з 1 травня законом про державний бюджет мінімальний розмір пенсії визначено як 1130 гривень. Скажімо, як проводяться перерахунки? Я зупинюся на кількох таких детальних прикладах. Можливо, скажімо, це трішечки знизить чи звернення до нас пенсіонерів з приводу порядку проведення перерахунку. Ну, я хочу звернути увагу, що, по-перше, ведеться мова про підвищення мінімальних пенсій, тобто мінімальні стандарти. Саме головна категорія громадян, яка попаде під ці перерахунки, це особи, які отримують пенсії в мінімальних розмірах. Нагадаю, що відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, право на пенсію в мінімальному розмірі, тобто в розмірі прожиткового мінімуму, мають жінки за наявності 30 років страхового стажу, а чоловіки за наявності 35 років страхового стажу. Для тих категорій громадян, які вийшли на пенсію до жовтня 2011 року, тобто до закону про реформування, це гранична величина стажу у жінок 20, у чоловіків 25. Тобто за наявності лише тривалості такого стажу особі гарантовано мінімальний розмір пенсії. Перерахунки у вересні місяці дуже багато викликали звернень щодо порядку нарахування, чому певні категорії залишилися пенсії на рівні 949 гривень, це був попередній розмір мінімальних стандартів, то чітко по закону держава гарантує пенсію лише тим, хто має стаж визначеної тривалості. Перерахунки будуть стосуватися інвалідів першої, другої, третьої групи. Тобто цій категорії громадян гарантовано буде підвищено пенсійну виплату. Але хочу сказати, що ці всі перерахунки будуть проводитися індивідуально і в розрахунку пенсії. Дуже багатьох категорій громадян приймає участь не тільки основний розмір пенсії, тобто чи мінімальна це пенсія, а особа отримує різні види виплат, надбавок, підвищень. І всі виплати, підвищення і надбавки, які визначені різними законодавчими актами, але ґрунтуються на прожитковому мінімумі, також будуть перераховані. Що ж говорити про тих, які отримують пенсію трішки вище, ніж 1074? Я хочу вам сказати, що це не є граничною величиною, і це не буде підвищення пенсії лише тих, у кого пенсія там 1074 до 1130. Я підготувала такий приклад, можливо, він буде прийнятний до сприйняття. Наприклад, пенсіонерка отримує пенсію 1355 гривень. Тобто ця сума, як ми бачимо, далека від мінімального розміру. Якщо подивитись складові цієї виплати, то в цій сумі є поняття «основний розмір пенсії». Це лише 446 гривень. Тобто, враховуючи стаж заробіток конкретної особи, основний розмір пенсії людини – ну, 446 гривень. До цієї виплати гарантується доплата до прожиткового мінімуму. Тобто особа отримувала таку доплату станом на вересень 627 гривень, а із 1 травня ця доплата складе 683 гривень. Тобто рівно на 56 гривень на розмір підвищення прожиткового мінімуму зазначена особа вже отримає збільшення пенсії. Вона являється учасником війни. Учасник війни отримує надбавку з прожиткового мінімуму 15%, значить, цій особі буде проведено, знову ж таки, перерахунок надбавки учаснику війни. І сума цього підвищення складе 8 гривень. В загальній сумі, отримуючи 1355 гривень, станом на 1 травня, її пенсія збільшиться на 64 гривні 40 копійок і досягне 1420. Тобто не можна говорити, що перерахунки будуть стосуватися лише тих категорій громадян, у кого рівно 1074. Підлягають перерахунку з прожиткового мінімуму
наприклад, надбавки за понад нормовий стаж. Нагадаю, що по закону особа, яка має стаж понад вже по нормам закону про пенсійне реформування, особа, яка має стаж понад 30 років жінка і понад 35 років чоловік, такій пенсіонерці призначається надбавка за понад нормовий стаж. Вона вираховується, виходячи з основного розміру пенсії, але не вище, ніж з прожиткового мінімуму. За кожний повний рік понад зазначений мною стаж нараховується надбавка. Будуть проведені і такі надбавки. Але враховуючи, скажімо, саму суму підвищення прожиткового мінімуму, такі категорії громадян, підвищення буде, як ви самі розумієте, незначне. Якщо на сьогодні за кожний повний рік стажу ми доплачуємо 10,74, то це буде сума 11,30. Тобто, різниця, ну, математично ми можемо з'ясувати, яка сума відбудеться для підвищення.